Часу на вибір немає, запевняє Національний цирк України. Є тільки мить, і тому в одну мить треба вкласти всі свої сили та бажання і зазирнути в минуле разом з відкриттям 59-го циркового сезону. Адже саме сьогодні на глядачів чекає стилізована мандрівка часу. Це нова, ексклюзивна циркова програма стимпанк-шоу «Маятник часу. Шалені мрійники». Глядачі разом з унікальними виконавцями програми переведуть стрілки годинника на кілька століть назад та опиняться у центрі пригодницької мандрівки у давнину. «Маятник часу» – це така програма, одна із серій наших програм, сюжетная. То есть мы перестали делать просто программы, программы-дивертисменты. Мы стараемся последние несколько лет делать истории. В программе собраны номера, которых в Украине не может позволить себе ни один цирк собрать. То есть программа уникальна своей постановочностью. Відкриває програму Костянтин Крудько з унікальним номером «Повітряна мачта». Він є володарем спеціалізованого призу на першому міжнародному фестивалі у Білорусі. Кожен артист – це 100% лауреат якогось конкурсу, призер якогось конкурсу. Тобто просто от номерів, які от тільки що випустились, і вони новички, нет в цій програмі. Кожен номер – це как бы опытные люди, які пройшли большой путь. Може бути, наймолодший номер в цій програмі – це Костя Крудько от на мачті. Да? И то он уже был на фестивале в Беларуси, он был на фестивале в цирке Кобзов, и то он уже лауреат и призер нескольких фестивалей. Этот номер нужно готовить довольно-таки долго. То есть у меня ушло полгода подготовки и около полугода, чтобы собрать этот номер, чтобы выставить поочередность правильно. Это все-таки больше для души, это приятно. Приятно общаться с друзьями, приятно находиться, получать атмосферу, когда ты, ну, для себя, для дома работаешь, тут другая энергетика идет. Дивує та зачаровує неймовірна та злагоджена робота хлопців на турніках. Екстремальні трюки та круті віражі гімнастів під керівництвом Володимира Єрьоменка вражають по-справжньому. У нас номер, который исполняется без лонжи. Это исполнение идет на высокотехническом уровне. У нас только маты. Маты очень жесткие. И поэтому нужно исполнять все на 100%, ну, дабы избежать травмы. Это не меньше года готовится программа, потому что, во-первых, нужны все, чтобы были гимнасты высокого уровня и класса, хотя бы мастера спорта. И акробаты это не подходит, только гимнасты. И уже немножко там в гимнастике называются это элементы, здесь называются трюки. За границей платят больше, но здесь, отработав в киевском цирке державном, это очень престижно и очень круто. Майже всі учасники програми працюють за кордоном і добре знані на всіх континентах світу. І їх участь у програмі національного цирку – запорука успіху, насолоди для глядачів, але ще головної болі для режисера програми Марії Ремньовій. Програма дається нам з боєм, і благодаря тому, що ми національний цирк України, ми можемо собі дозволити ці програми, і артисти їдуть к нам з удовольствием. Агенти і посередники сьогодні всі західні працюють лише з українським контентом, матеріалом і для продажу артистів. Чому? Найсвіжіший, наймолодший, найдешевший, а далі починається жахливий, найбезбашеніший, найсміливіший. Циркове мистецтво – це ризик.
Українські циркові артисти посідають почесне перше місце у світі за фахом, сміливістю та затребуваністю. Але всі вони з гордістю та натхненням працюють в рідних стінах київського цирку. Чому саме? Дивіться вже завтра.